Вітаю, друзі! З вами Казаров на календарі, 28 квітня-четвер. Це головні новини на дану годину. З мого боку, як завжди, аналіз інформації. З вашого, будь ласка, лайки. Коментарі та розповсюдження моїх відео в усіх соціальних мережах, де ви є зареєстровані. Якщо ви до сих пір не підписані на мій канал, але потрапили на нього, я вас прошу, передивіться декілька відео. Якщо вам сподобається, тисніть на кнопочку підписатись. Головні теми сьогоднішнього дня, звісно, це протистояння Росії та Всього цивілізовану західну світу. Я вам вчора розповідав про зустріч на американській базі Рамштайн в Германії міністрів оборони 40 країн. 30 країн НАТО та 10 країн друзів. Була промова без перебільшення історична Остіна, на який закликав всі країни, які хочуть побороти. Російського диктатора закликав всіх до об'єднання. І цей заклик був почути. Відразу після зустрічі пішла інформація, що Україні буде передане важке озброєння в такій кількості, в якій Україна забажає. В такій кількості, щоб відсунути з території України та викинути геть російських окупантів. Також в тісній взаємодії перебувають міністри фінансів тих 40 країн, які разом впроваджують в дію економічні санкції проти Російської Федерації. Путін не міг сидіти мовчки. Він виліз з бункеру і сказав: Дайте мені десь виступити, я хочу погрожувати всьому світові. Ядерною зброєю. Це єдиний козир, який залишився у Російській Федерації. Показувати пальцем і казати, зараз кинемо ядерну бомбу. І вас кинемо ядерну бомбу, і вас не заважайте мені знищувати Україну. Знаєте, якщо проводити історичні паралелі, це якби Гітлер перед е, Великобританією та Америкою кричав. Не заважайте мені захоплювати і знищувати Європу. Смішно. Так. Як виглядає російський диктатор? Смішно. Його промову перевели вже на сотні мов, і світові аналітики дивуються, що Путін перебуває десь в паралельному всесвіті. В нього з економікою все добре. Бізнес розвивається, втрати інвестицій відсутні. Західні бренди нікуди з Росії не пішли. Видобуток газу та нафти збільшується. Ну, то це в хворобливій уяві Путіна. Все добре. І Путін до сих пір, ну і привчив до цього Росію, ну, вважає, знаєте, така ідея нав'язлива, що Російська Федерація воює в Україні. З ким би ви могли подумати? Не з українцями, з НАТО. Ну, якщо йдуть такі заяви, то звісно, в аналітиків з'являються записки, які лягають на стіл до розвідок, провідних розвідок країн світу, і вони співпрацюють з психіатрами, і психіатри дають вердикт Путін недоговороспроможні, Путін неадекватний, з ним ні про що домовитись не можна. І от виліз дідусь з бункера з якоюсь своєю заявою, перед ким би мені виступити. Виступлю як в Санкт Петербурзі, бо в Москві його, я так розумів, вже чути ніхто не хоче. І ось Путін погрожує блискавичними ударами тим, хто захоче втрутитись у війну. Якщо хтось. Наважиться втрутитися в поточні події з боку і будуть створювати для Росії неприйнятні загрози стратегічного характеру, то мусять знати, що наша відповідь, удари у відповідь будуть блискавичними швидкими. У нас є для цього всі засоби, такі, якими ніхто не може зараз похизуватися. Ну, так звані аналогов, ні, ну гавна, ні. А ми хизуватися не будемо. Ми будемо їх використовувати якщо треба бути. І всі мають про це знати. Усі рішення з цього стосунку вже ухвалено. Ну, знову, погрози ядерної війни ну, рішення ухвалені. Але тепер інша проблема, що наскільки я знаю, російські еліти розбіглися в трьох напрямках: політичні та економічні. До тіла Путіна, цар врятує, наші компанії банкрутують, дай гроші. Це бізнесмени політики, дай нам Путін ще красти. Тут потоків фінансових грошових стало менше. Вже не ріки, а струйки. Посиди нас на ці потоки. Друга еліта частина біжить в посольство Великобританії, третя в посольство США. Дивіться, загроза ядерного удару. Всі росіяни вже розуміють, вони стануть радіоактивним попелом. Ну, такі шари, які світяться. Діти чиновників і чиновники теж будуть світитись. Якщо вони вивезуть на захід своїх дітей, ну якщо Росія завдасть удару, то їх діти на Заході будуть світитись. Тобто для всієї російської еліти Путін є загрозою. І російські еліти зараз. Активно шукають шляхи, щоб позбутись Путіна, якомога менш безболісно, якомога менш безкровно знаєте, щоб він зник? Найкращий спосіб я можу порадити, коли Путін після свого виступу знов сяде в бункер залити цей бункер бетоном. Як прореагував світ на маячню Путіна? У Британії заяву МЗС РФ про Третю світову війну вважають маячнею. Фірмова Риса Путіна і Лаврова. Ані багато, ані мало. Міністр Збройних сил Британії Джеймс Хіппі. Применшив заяву міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова про ядерний удар та слова Путіна про можливе застосування ядерної зброї у війні з Україною, назвавши ось цю заяву що одного, що іншого, всього лише пустими бравадами. Ось що він каже про Лаврова бо про керівника Російської Федерації дипломатичну, тактичну міністр. Збройних сил промовчав, але це те саме, що він сказав про Лаврова, екстраполюється і на Путіна. Фірмовою рисою Лаврова протягом 15 років чи близько того, коли він був міністром закордонних справ, була подібна бравада. Я не думаю, що просто зараз існує неминуча загроза ескалації. Те, що робить Захід для підтримки союзників в Україні, дуже добре відкалібровано, заявив Хіппі в ефірі. BBC. Про uh, pro... Надання Україні потужної сучасної зброї. Це не було ініціативою НАТО, це спільнота країн донорів, які роблять усі двосторонні внески для українців. І ця спільнота донорів простягається за межі НАТО. Кремлівському наративу відповідає заява, що вони якимось чином є у конфронтації з НАТО. Вони казали це ще до початку війни, але це маячня. І Лавров це знає. Хіппі підкреслив, що Україна має повне право за. Вдавати ударів по російських логістичних центрах і поставках палива, визнавши, що зброя, яку надають Збройним силам України, має достатню дальність для застосування у Росії. Тобто, як ви бачите, на грізні заяви Путіна, Лаврова та іншого російського керівництва британці відповідають просто маячня. Остін заявив, що Росія не протримується і двох років, вона економічно розвалиться. Кірбі, представник Білого дому, сказав: ну, боляче дивитись на російську економіку. Наші санкції завдають їй нищівного удару. Те, що відбувається з економікою Росії, це найгірше, що могло б статись з любою економікою, яка прагне чи хоче розвиватись. До речі, джерело Вашингтон Пост розкрило додаткові подробиці зустрічі на авіабазі Раймштайн, яка проходила за зачиненими дверима. Ну, я казав про цю зустріч, я казав про підтримку Україні, я казав про зміну. До України І про зовсім інше ставлення: що тепер Україна не та країна, яка здасться ворогу за 72 години, а країна, яка може покрушити зуби російським окупантам. Все, що їм треба, це сучасна потужна зброя, яка буде в найближчі тижні надана. Саме важливе, про що ми з вами говорили, що натівська зброя ну, вона для кваліфікованих військових. І щоб українці швидше її освоїли, сотні українських військових на територіях дружніх країн НАТО та в країнах НАТО зараз проходять навчання. Вони повертаються в Україну і вже Навчають Збройні Сили України, як правильно воювати новими гаубицями, новими засобами протиповітряної оборони, протитанковими, протитанковою зброєю, різних модифікацій, які до нас находять, надходять, протикорабельні ракети. Британія буде поставляти, звісно, потрібна кваліфікація. І я ще раз підкреслю, що американські військові та військові НАТО вони здивовані тим, як швидко українці вчаться. Це перше, і друге, з якою ефективністю використовується натівська зброя. Ну, це треба вивчати, кажуть американці. Це треба. Буде розібрати на запчастинки, щоб ще побачити, як Україна протистоїть Росії, і вже в Америці зараз розглядаються методи війни України проти Росії, щоб взяти на озброєння, вдумайтесь американської армії та країн НАТО. Ви, ви розумієте, як воюють українці? Давайте повернемось до статті Вашингтон Пост. Представникам оборонних відомств понад 40 країн на базі Рамштайн показали ще додатково докладні карти дислокації російських військ, зосереджених на півдні та сході України. Серед доповідачів були американські генерали Марк Міллі, це голова об'єднаного комітету начальників штабів Армії США. і Тод Волтерс, головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, час не на боці України, заявив присутній Міллі. Витримки з коментарів, якого пізніше надали пулу журналістів, які його супроводжував. Результат цієї битви залежить від людей у цій залі, прямо тут і зараз. Україні потрібна. Зброї. Ви знаєте, ніхто з представників тих країн, які були на базі Раймш... Рамштайн, вони не мали нічого, щоб заперечити. Треба зброю надамо. Якщо нема в наших загашниках, наші компанії почнуть її виробляти. На цьому тижні Америка відкриє ленд-ліз для України. Вже буде проголосовано, підписано потім Байденом. І за 48 годин ця зброя опиниться. Вже на півдні та на сході України. сотні тисяч боєприпасів, гаубиці надходять М777, я про них розповідав, там багато зброї, ну, давайте зробимо так: поки зброя не вбиває ворога, я про неї говорити не буду. Але сьогодні вже всі розуміють, якщо не надати Україні зброю для вже навіть не розділяти на наступальну чи на захисну. Якщо не надати Україні зброю, то українцям буде дуже важко. Героїзм, звісно, він вражає, але треба бити ворога сучасною зброєю. І вже те, що є на полі бою, як кажуть британські військові аналітики, воно вже в Україні переважає. Те, що є на озброєнні в Російській Федерації, тобто зброя, якою воює Україна, вона сучасна натівська. І ось ось Путін там казав, аналогів нет. Ось дійсно, зброї НАТО аналогів нема. Після заяви Путіна про те, що він може розпочати Третю світову війну. Нанести удар по країнах, ну в поворожих, як він вважає. Ну з іншого боку, та весь світ цивілізований вороже ставиться до російського диктатора. США розглядають можливість. Це дуже важлива річ. Визнання Росії спонсором тероризму. Це сказав Блінкін держсекретар. Сполучених Штатів Америки. Що це означає ось Росія країна терорист? Є чотири країни, які зараз в цьому списку. Ну, я не знаю, чи захоче Росія поряд знаходитись: Північна Корея, Сирія, Куба та Іран. Якщо Україна визнана терористом, ну, вона отримує ембарго на поставки практично всієї продукції. Всі транзакції проходять пильне стеження в фінансових інститутах Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та країн Європи. ж не просковзне. Тепер росіянам треба задуматись, чи хочуть вони такого, чи хочуть вони за декілька років перетворитись у Північну Корею. Бо країна терорист це. Клеймо, це просто, ну я не знаю, хрест на любих інвестиціях. І не тільки що експортних, але й імпортних, бо імпорт буде, ну, як, напевно, нафта в обмін на продовольство. Пам'ятаєте таку програму, коли був ще живий Радянський Союз. І як було важко на міжнародній арені. Ну, Росія стає таким невда... такою невдалою копією Радянського Союзу 2.0, такий ГУЛАГ-2, створений з гімната палок. Що заявив Блінкен? Ми обговорюємо те, що Росію можна визнати країною спонсором тероризму. Юристи розглядають це питання. На мою думку, сенатори немає жодних сумнівів у тому, що росіяни тероризують український народ. Юристи працюють над цим, щоб переконатися, що передбачених вимог законом буде дотримано. Після цього. Сенатор, сенатор, це та людина, яка задала запитання в Сенаті Блінкіну Лінсі Грема. І лінсі Грема з написав в Твіттері, що потрібно змінити закон для того, щоб Росія потрапила під це визнання. Сенат дасть 100 голосів. Це дуже серйозне попередження Росії. Воно йде в купі. З іншими санкціями, як ви знаєте, Росія нахапала санкції, там вже напевно під 10 тисяч, тобто всі країни, які отримували санкції, за всю історію можна сплюсувати, і в Росії все одно буде більше. В чомусь росіяни перші. Хоча всі, я думаю, президенти та прем'єр-міністри хотіли, щоб в цьому списку їх взагалі не було. Ну, Росія перша. Країна в списку санкцій. І ось готується шостий пакет санкцій від Європарламенту, який вдарить прямо по Кремлю. Про це заявив на ефірі 24-го каналу депутат Європарламенту П'ятрас Ауштрявічус. Шостий пакет санкцій це буде ембарго на поставки. Нафти в євроспільноту поетапне, але це катастрофа. Навіть не про газ іде мова, який Росія також поставляє в достатній кількості, там десь 155 мільярдів кубів Європу, а саме нафта. Якщо Росію вибити з нафтового ринку, що зробить і Америка і Євроспільнота, то ці об'єми можна замістити з Венесуели, з Ірану. з... Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів, всі готові. Відкривають стратегічні запаси нафти американці, щоб збалансувати ціни на саму нафту. І тут дуже, дуже важливо розуміти, що по самих скромних підрахунках навіть російської влади експорт нафти в 2020 році впаде на 20%. Ну Ще й невідомо, як кажуть чиновники російські, скільки зможемо експортувати. Якщо відмовляться країни від російської нафти, вона буде зберегатись у сховищах, але проблема з переробкою нафти нема де дівати мазут. Його теж ніхто не купляє в тій кількості. Тобто буде. Провал по експорту і буде провал по видобутку. І шостий пакет санкцій, звісно, дуже боляче вдарить по Кремлю і про, по його бажаннях дурнувати, лякати весь світ ядерною зброєю. Також на останньою новиною, ну, я вважаю її важливою, але про неї можна було не розповідати. Генсек, генеральний секретар ООН Гут'єреш, Прибув до Москви, поговорив з Путіним і поїхав в Україну. Нічого не досягли. Гутєреш сказав, давайте гуманітарний коридор, коридор з Маріуполя з Азовсталі. Путін сказав, будь ласка, бо я говорив Шойгу, і ми не стріляємо в Маріуполі. Ну, Путін впевнений, що вони не стріляють в Маріуполі. Навіщо гуманітарний коридор? Виводьте спокійно людей, виводьте військових, ніяких ударів не завдаємо по місту. Знаєте, це як дійсно якийсь паралельний всесвіт. Про що хотів домовитись Гут'єриш? Він один з останніх вже поїхав до Путіна. Не хамер канцлер Австрії їздив. Сказав, з Путіним нема про що говорити. Їздив Макрон, вісім разів говорив з Путіним по телефону. Шольц там чотири рази говорив. Три рази вони там чи скільки говорили разом з Шольц, Макрон, з Путіним така трійка. Ні до чого не досягли. І Гутієриш, я зараз все вирішу. Поїхав до Путіна і нічого не зміг вирішити. І, до речі, Зеленський правильно заявив, що послідовність візитів Генсека ООН хибна. Спочатку треба їхати до України, а потім до Росії, а не навпаки. Я вважаю помилковим спочатку їхати до Росії, а потім до України. Це просто неправильно. А з чим він, генсек, ООН, повернеться. Передати нам сигнали від Росії необхідно додати логіку до цієї черговості. А логіка дуже проста: якщо ти хочеш закінчити війну, ти маєш точно знати, що відбувається: приїхати, подивитись, а що там він побачить в Кремлі трупів на кутузовському проспекті немає. Висловився Зеленський абсолютно тут правильно сказав, підтримую. Ну я думаю, це візит вічливості. Був ООН і так розвалюються. Потрібна реорганізація. ООН, це знаєте, такі таке породження Ялтинської та Поцдамської. Конференції, В ООН вже ні на що не здатне. Воно не може вирішити жоден конфлікт. Там всі країни, знаєте, виступають, інші там сплять, треті взагалі не з'являються на засідання, потім голосують. Ну, якісь резолюції приймають. Ну а що то до тих резолюцій, якщо вони не виконуються, нема такого органу, щоб чітко резолюціон були виконані. Ну що ж, друзі, дякую, що подивились мої. Відео Слава Україні, руський воєнний корабль іде на а з вами був Максим Казаров. Та не забувайте наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.